Встановлення оптичного модему в електрощитку через ПЕ-інжектор. Першим ділом беремо модем і шукаємо місце, де його обережно закріпити, щоб не заважав. Знаходимо кабель абонента, який йде з квартири. Ось ми його знайшли, обжали на всі 8 жил. Ось у нас наш оптичний бокс, з якого виходить пачкорд оптичний, і зараз будемо встановлювати модем. Так, ось наш оптичний модем зафіксований. Кабеля всі пристяжені і обов'язково відрізаємо зайве, щоб не заважало майбутнім монтажам. Після минулого нашого відео було багато питань про встановлення гігабітних інжекторів пасивних. Встановлений оптичний модем біля лічильника абонента. Все зафіксовано, пристяжено. І ось друга частина. Встановлений гігабітний пасивний інжектор, роутер і повербанк ДБЖ.